От такий ранок я люблю. Згоден на всі 100. Гриша, привіт! Це що, чайки? Угу. Гриша, на ефіру 6:30. Все під контролем. Яке море? Тобі почулося. О 6:30, щоб був у студії. Ох, ці дівчата. Як і домовлялися, рівно о 6:30. Ранок з Україною все тільки починається. У будні о 6:30 на каналі «Україна».